І пошук самих жертв до сих пір триває. І до сих пір у нас в медіа з'являється інформація, що знайшли поховання в лісі, знайшли людину в лісі, яка померла там 5 місяців назад, 7 місяців назад. І це страшна інформація, тому що потрібно розуміти, що таких людей ми будемо знаходити ще і ще і ще. Украинада орус аскерлеринин аткылоосунан дээрлик күн сайын жай тургундар каза таап жатат. Бириккен Улуттар уюмунун маалыматы боюнча, Орусия Украинага толук масштабтуу кол салгандан бери кеминде 8000 жай тургун курман болуп, дагы 13000ден ашуун адам жарадар болду. Көпчүлүк украиналык укук коргоочу уюмдар бул кылмыштарды геноцид деп эсептейт. Алардын арасында адам укуктары боюнча регионалдык борбор уюму бар. Це кладовище спаленої росіянами техніки автомобільної. Тут в основному знаходяться легковики, різні фургони, на яких люди намагалися врятувати своє життя, коли вони втікали від окупації, від росіян, від тієї жахливих подій, які вони вчинили згодом в Ірпіні. Ирпень Киевтен түндүккө карай 10 чакырым аралыкта жайгашкан анча чоң эмес шаар. Орус армиясы келгенге чейин бул шаарда 65 миңдей адам жашачу. 4 мартта Орусия бул шаарды оккупациялап алган. Ирпень орус аскерлери үрөй учурган кылмыштарды жасаган жайлардын бири болгон. Шаар март айынын аягында гана бошотулган. На жаль, в Ірпіні ми зіштовхнулися з тими подіями, коли впритул розстрілювали цілі родини, які намагалися виїжджати на автомобілі. Коли автомобілі вже проїхали через блокпости росіян, але наштовхувалися на різні міни чи закладки, які вони зробили, і вони просто злітали на повітря. І люди, і машини, і, на жаль, не всі виживали. А раніше, наскільки я пам'ятаю, це було абсолютно все тут заповнено, там, де пусті місця. Їх було набагато більше, цих автомобілів. Деякі були ще зі свіжою кров'ю, тому що їх тільки привозили. Деякі вже з висохшою кров'ю, деякі автомобілі навіть не впізнають, що це було автомобіль. Але потрібно розуміти, що на цих машинах їздили не військові люди. Не їздили політики, не їздили депутати. Це були звичайні мама з дитиною, тато з сином, бабусі, дідусі. Тобто всі, хто нас оточує зараз. І росіяни цинічно їх розстрілювали впритул абсолютно, або підкидували міни прямо під машину. І це були свідки, були ті, хто бачили це на власні очі. Жергиликтүү бийликтин маалыматына ылайык, кол салуу башталгандан бери орус армиясы бул шаарда 322 жай тургунду өлтүргөн. Бул адамдар өздөрүнүн тынч жашоосун улантууга алышкан. Бирок Орусия баштаган согушка туш болушкан. Тут відбувалося перепоховання тих людей, які загинули насильницькою смертю під час російської окупації в Ірпіні і близь лежачих містах. Раніше, коли була окупований Ірпінь, люди не могли виїжджати вільно за місто, вони не могли їх поховати родичів, які полегли своєю смертю або насильницькою на цьому їхньому міському кладовищі. І вони були вимушені ховати їх у себе на огороді, у садках, на дитячих майданчиках. І пошук самих жертв до сих пір триває. І до сих пір у нас в медіа з'являється інформація, що знайшли поховання в лісі, знайшли людину в лісі, яка померла там 5 місяців назад, 7 місяців назад. І це страшна інформація, тому що потрібно розуміти, що таких людей ми будемо знаходити ще і ще і ще. Адам укуктары боюнча регионалдык борбор уюму 2014-жылдан бери Орусия Донецк менен Луганск облустарын жарым-жартылай оккупацияга баштагандан тарта украиналыктарга геноцид жасалганын далилдөө менен алектенип келет. Ми вже протягом 9 років майже тісно контактуємо з різними міжнародними судами. Це і Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, це Міжнародний суд ООН, це Комітет ООН з прав людини,
Комітет проти дискримінації, ЮНЕСКО. Геноцидти далилдөө кыйын. Ал айрым учурларда гана ишке ашат. Дүйнөнүн тарыхында эл аралык деңгээлде бир нече гана геноцид далилденген. Алардын арасында Холокост, Босниялык Сребреницадагы жана Руандадагы геноцид бар. Довжелезний процес, і Україна в ньому вже 9 років, майже 9 років, і потрібно розуміти, що нам ще чекати і чекати свого рішення, тому що ми не дійшли до стадії судового слухання в Міжнародному кримінальному суді, в Європейському суді з прав людини. Ну, 24-го все началося, один день в шоке, и со следующего дня началась вся работа, потому что военные преступления совершались ежесекундно, и понять психологически этот объем очень сложно, он громаднейший. У нас настолько большой базы еще никогда не было по военным преступлениям. Это все надо обработать, это все надо понять, это все надо доказать. К сожалению, многие доказательства теряются, многие жертвы не хотят уже повторно рассказывать об этом. И с этим мы работаем. Подгорнаянын айтымында ишти эл аралык трибуналга жана Бириккен Улуттар Уюмунун эл аралык сотуна жеткириш үчүн бир нече жылдык талыкпаган эмгек жана далилдерди чогултуу керек. Это может быть убийство физическое человека, это безусловно страшнейшее преступление, которое может совершить. Но также это может быть создание условий, в которых этот человек, группа людей не может выжить. Например, это голодание этих людей, это помещение в холодное место, это не обеспечение никакими удобствами человека, даже банальным туалетом и душем. Это может быть совершение сексуального насилия над группой. Это не только половой акт может быть, это может быть кастрация, обрезание, это может быть порезы в интимных местах, которые в будущем для этого человека будут настолько травмированным воспоминанием, что он не захочет продолжать свой род. Это также приводит к прекращению существования группы. Это может быть перемещение этой группы с одной территории на другую территорию, с одной группы среды, где они жили, развивались, в другую. Украина бийлигинин маалыматына ылайык, орустар оккупацияланган аймактардан 13 миңдей украиналык баланы депортациялаган. Надзвичайно великим бажанням нашої організації є притягнути до відповідальності дитячу омбудсменку Російської Федерації, яку звати Марія Львова-Білова. Саме вона є контролюючим цим зв'язківцем між Російською Федерацією і процесом саме переміщення дітей і їх усиновлення в російській сім'ї. Ми зараз знаходимося біля будинку у містечку Вишгород. Це місто в Київській області, де буквально нещодавно, 23 листопада, під час чергової масованої атаки російських ракет в житловий будинок попала ракета і практично зруйнувала частину квартир, і люди залишились без житла, без нічого абсолютно. Немає жодної електростанції, немає ніякої військової частини, немає, нічого немає в те, що потенційно росіяни мають стріляти. А це житловий квартал, житлові будинки, тут школи, лікарні, церкви. І ми розуміємо навіть по тому, як вони вдаряють, що вони, росіяни, ціленаправно ціляться саме в житлові масиви, житлові сектори, там, де люди живуть, там, де люди, існують.